бажаєте у касті побувати? Coral Travel вміє дивувати. Найрізноманітніші пропозиції відпочинку в Єгипті, Арабських Еміратах, Ізраїлі та екзотичних країнах. Coral Travel знає дорогу до серця кожного мандрівника. Тільки найвигідніші пропозиції, найцікавіші тури, вражаючі екскурсійні програми та більш ніж 20 туристичних напрямків. Люби себе, відпочивай з Coral. Запитуйте наші тури в уповноважених агенціях Coral Travel у вашому місті. Дзвоніть 0800 30 29 29. Сайт www.coraltravel.ua.